Продовжуємо наші заняття із ритміки. Минулого разу ми розбирали три швидкості. Давайте згадаємо. На першій швидкості у нас на один удар один склад, на другій швидкості на один удар два склади, на третій швидкості на один удар чотири склади. Якщо ви переходите до четвертої швидкості, то у вас на один удар буде вісім складів. Є. Минулого разу ми розібрали першу, другу, третю швидкість для аді-талому, для першого талому на 8 ударів. Давайте згадаємо. Удар, мізинчик, безіменний, середній, удар, перевернули, удар і перевернули. І у нас перша, друга, третя швидкість виглядали ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, друга, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, три, чотири, раз, два, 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 чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Отже, сьогодні ми розберемо талам або ритм на три удари. Він буде виглядати наступним чином. Раз, два і третій удар перевернули. Це у нас цей талам, цей ритм називається рупака чапу талам. І це один із чапуталамів, якщо так можна сказати, це народні ритми. Так, у нас буде рупака чапуталам, у нас буде канда чапуталам, у нас буде санкірна чапуталам і так далі. Отже, перший це на три удари, і він виглядає ось так. Раз, два, три, раз, два, три. Друга швидкість у такому ритмі, да, у такій, в такому малюнку, буде формуватися так само. На першій швидкості один удар, один склад, на другій швидкості один удар, два склади, третя швидкість, один удар, чотири склади. Отже, у нас буде раз, два, три, раз, два, три. На другій швидкості на один удар, два склади. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Тобто тут вже буде цікавіше відчуватися, мозок буде боліти ще більше, чухати ще більше, тому що тут у нас нерівна кількість ударів. Так, то було 4, 3 завжди важче. Раз, два, три, раз, два, три. Але логіка залишається така сама, на один удар у вас залишається два склади, два номери, два слова, будь-що. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. І на третій швидкості у вас буде один удар, чотири склади. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Так, спробуємо повільно зробити. І раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Тобто кожен удар, да, кожному удару відповідає, є чотири місця на кожен удар, і вам їх треба заповнити. Раз, два, три, одне вільне, отже, одиничка із наступного циклу, вона випадає на ось це четверте місце, і тоді другий удар у вас починається із двічки. Два, три, раз, два, і третій удар у вас починається із трієчки. Три, раз, два, три. Ще раз повільно, третя швидкість. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. У кінці кожного циклу, коли ви завершили його, ви робите ось такий додатковий один удар, три,
він вважається початком наступного циклу. Так, тобто ви кажете, що ви ще плануєте щось в житті робити. Так, давайте спробуємо дуже повільно зробити першу, другу, третю швидкість разом. Раз, два, три. Раз, два, три. Друга швидкість. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, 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 раз, два, три. На цьому все на сьогодні з ударами на три. Декілька разів можете спробувати і, звичайно, краще займатися із метрономом для того, щоб ваша лаям стала вже ставала впевненішою. Впевненішою. Добре, намасте.